24-те питання прозвучало саме про білецьківські плавні, які взяли і проголосували депутати про те, що білецьківські плавні стають разом кремінчуцькими плавнями, зливаються. Люди вийшли і на 24-му питанні закрили. Сьогодні її зранку обдурили голова обласної ради. Голова облдержадміністрації зустрічався з ініціативною групою і сказав, що ваше питання буде розглянуте і повернуте назад в законному руслі. Вони, це пан Головко, ви хочете сказати? Звичайно. Вони, пообіцявши їм, він їх обдурив, прийнявши бюджет, він знову ж виніс продовження дерибан цієї землі. Ну, голова обласної адміністрації, якщо мова йде про обласну раду? Але домовленість були у них, вони разом зацікавлені. Ну, ви говорите про пана Головка, прошу. Дивіться, дві сесії пройшли під одним сценарієм. Що перша, дві частини сесії. Що перша частина сесії була там, де було 26 питань розглянуто таких важливих. Для інші питання, очевидно, для них був неважливий, тому вони відробили блок питань і поставили потім спірне питання стосовно цього ландшафтного парку, бо знали, що буде, люди будуть невдоволені, приїхали місцева громада, у нас же все належить народові. Тобто, першочергово Конституція так пише. Да, да. І вони потім поставили питання, заблокували роботу сесії, інші питання відлетіли, там і спорні були питання, які їх не влаштовували. Тобто був сценарій. Зараз був той самий сценарій. Людей запросили, пообіцяли їм, що їхнє питання поставлять на розгляд. І вони, люди свідомі, вони дали прийняти бюджет, щоб їх не звинуватили. Вони показали, що вони готові на діалог. Але коли стало їхнє питання, голова облдержадміністрації Головко встав і втік, а слідом за ним втік голова облради. Тобто вони притягнули це питання, вони знали, що це буде скандал, і вони його спровокували.